Привіт, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Маємо хороші новини з півдня. Там прилетіло буквально щойно. Про це ми говоримо з херсонським активістом Володимиром Молчановим. Пане Володимире, вітаю вас. В Херсоні зранку, так, бавовна. Що саме там палає? Вітаю навзаєм. Палає головне захоплене окупантами головна будівля, їх так звана воєнна комендатура, плюс воєнна гражданська адміністрація. Тобто це перше, це суто такі шойговські намісники, а друге, це колаборанти, які прислужували Росії в масштабах всієї області. Очолював її Сальдо, який зараз, як відомо, хворіє в Москві. А після нього в результаті спецоперації ФСБ очолює її в якості временно исполняющего должность такий собі Єлісєєв з Калінінградської області, російський ФСБшник. Тобто таким чином вони перехопили, так би мовити, владу у шойговських військових кулків. Ну, намагалися перехопити, так скажемо. От зараз, наскільки мені відомо, приблизно половина будівлі зруйновано, північне крило. І згідно з російськими джерелами, єдиний, хто постраждав, на жаль, так небагато постраждалих саме з представників цієї адміністрації, це керівниця відділу праці і соціального захисту. Не відділу, точніше, департаменту цієї адміністрації. Але ж багато дуже загиблих і поранених серед тих російських військових, які це охороняли, водіїв там різної іншої обслуги. Ну і, можливо, є постраждалі серед цивільних відвідувачів, але ж мені їх, якщо чесно, не шкода. Бо порядній людині, я думаю, нема чого робити в цій адміністрації. Якщо вона туди добровільно йде, то або за рубліками, або за оформленням якоїсь там російських аусвайсів. Ну, там, власне, ЦНАПу не було. Тобто, скоріш за все, з якихось інших питань такі дрібні зрадники туди дійсно ходили постійно. То, може, серед них є постраждалі. Я так розумію, що ця окупантська військова адміністрація знаходиться в будинку облдержадміністрації, так? Ні. Поряд із ним в будівлі апеляційного Херсонського обласного апеляційного суду. Це один квартал, площа Свободи, вона досить велика, і вони займають, так би, ці дві будівлі, спільний квартал, між ними такий невеличкий сквер. І ось саме в цій п'ятиповерхівці вони розмістилися. Вона така хрущовського типу, але ж верхній поверх між двома крилами був зайнятий таким великим залом для засідань, відкритих судових засідань. А в обох колах були кабінети суддів, також малі зали там були. І ось зараз північне крило, воно займалося, якраз була палата з кримінальних справ. Ну і там різні управління і департаменти, і відділи цієї російської окупаційної адміністрації розміщувалися. Так само кабінет, до речі, заступника гауляйтера Стріма Усова. Саме там був, він вже плакався, що його кабінет знищили, але його на роботі практично застати неможливо. Він надає перевагу їздити по лівому берегу і відвідувати різних гауляйтерів і проводити там агітаційні якісь заходи. Тому він не постраждав. Щодо колаборанта, власне, Стрімусова, чи правда, що він, по суті, ну, свою ставку, так, з цього кабінету раніше переніс в Генічиськ? Ні, він облаштував дійсно в Генічиську ще один кабінет, але ж ще раз кажу, що він займається, пробує агітувати і їздить практично по всьому лівому берегу. На правий берег він там один раз подався до Киселівки, щоб спростувати факт її звільнення ЗСУ. Ну, власне, цей факт ніхто серйозно особливо і не розглядав, бо це був скоріше вкид такий інформаційний, він вже не перший щодо Киселівки. Так ось, да, Стрімусов, дійсно, він, мабуть, найбільш активний серед цієї адміністрації, найбільш одіозний, навряд чи він
скажімо так, виявиться, що колись він там спробує грати подвійну гру, на відміну від багатьох інших, йому вже нема куди відступати. Є, ну, крім, звичайно, Росії. Тобто він намагається туди втекти постійно, але ж не той же випадок. Тобто його все одно там знайдуть і привезуть сюди. Тобто йому єдина їхня доля – це бути колись повішеним, мабуть, розлюченими херсонцями на ліхтарі. Навіть Хаймерс його не бере через це, щоб доля була саме трохи іншою. Сальдо теж буде така участь чекати? Чи він вже так впевнено засів у Москві, там і залишиться? Я думаю, він знайшов свій спосіб втекти. Бо під приводом хвороби, якщо він буде постійно триматися в якомусь напівробочому стані, то його не повернуть. Він такий спосіб, принаймні, врятується від народного гніву, а також і від цих українських снарядів. Тому я не думаю, попри те, що він дуже необхідний був би зараз росіянам, без нього багато чого у них не виходить і просто полетіло шкереберть. Процеси, зокрема, в фінансах, в бюджеті, в економіці, в оподаткуванні бізнесів, в переведенні бізнесів на російське законодавство, в паспортизації. І навіть там, де були, здавалося, були у них натяки на успіх, це медицина і освіта, от в освіті було провалено. Повністю ми вже бачимо, що їм не вдалося навіть 15% довоєнних учнів залучити до своїх шкіл. Відкрили вони лише 20% шкіл, хоча вони, я думаю, будуть потрохи зменшуватися завдяки тому, що школи зараз є так само і казармами для російських військ, тому їх навчами будуть трохи їх кількість зменшувати. Це сталося напередодні навчального року. Дві школи в Береславі були знищені. Це разом з російськими окупантами сиділи. І я думаю, що зараз, коли вже заповнили буквально відео про те, як херсонські батьки, оці, ну, горе батьки, звісно, дітей до шкіл, там стоять не кілька, а десятки охоронців біля тих шкіл. Ну, і більш того, вони там, власне, ночують. Не тільки ці, а багато інших людей, саме російських військових. Псевдореферендумів нам чекати цієї осені, чи таки не буде їх? Ну, вони, звісно, все ж мріють про те, щоб їх провести. Причому, оскільки ці мрії наштовхуються не тільки на дії ЗСУ, але і не тільки на логістику, яка у них дуже сильно зараз кульгає, а також і на протистояння між двома угрупуваннями всередині російської влади. От я вже казав про те, як Сальда технічно усунула ФСБ, бо вважали його висуванцем Шойговської такої клаки, а саме партії «Єдина Росія». І попри те, що Сальда змушений був намагатися принаймні вдавати свою равновіддаленість і пробувати бути корисними для тих і для інших. Наприклад, він своїм указом, так званим, створив уряд саме з представників ФСБшного клану, якого представляє на Херсонщині колишній прем'єр-міністр Росії Сергій Кириєнко, приїжджає сюди, а Шойговський клан представляє Турчак, заступник голови правління партії «Єдина Росія». Ось ці двоє, вони постійно між собою, так би мовити, вовтузяться і в Кремлі, і в Москві, але ж тут, на Херсонщині, їх оця килимна боротьба, вона іноді набуває характеру просто реального такого кривавого навіть протистояння, коли, наприклад, шойговці не повідомляють про те, що Росгвардія буде, невдовзі буде удар нанесений, хоча вони якось про це дізналися. І коли по них прилітає, то і загибель там кількох десятків цих росгвардійців, то шойговці при цьому вже кілька десят хвилин перед тим вже поховалися в підвалах. От це такий приклад. Ну і зворотні, звичайно, зворотні постійно намагаються підколоти один одного, завадити роботі. Зокрема, це існування паралельно уряду і адміністрації.
Коли Сальда вдалося вивезти, то на його місце був тим же самим нібито призначений очільник уряду, тобто представник конкуруючого клану, який зараз очолює і уряд, і адміністрацію. При цьому, однак, і уряд, і адміністрація залишаються паралельними структурами. Уряд практично не дієздатний і не працює. А в адміністрації працюють лише окремі напрямки завдяки тому проросійському ентузіазму цих окремих очільників, таких як Стрімоусов в плані пропаганди, або Кузьміч, Тетяна Кузьміч в плані спробу це налагоджувати свою освіту, чи Вадим Ільмієв, єдиний з адміністрації, який він очолював департамент здравоохранення, а зараз його призначили міністром, вже цей от новий очільник замість Сальда Єлісєєв призначив його міністром здравоохранення, то він одночасно перебуває і в адміністрації, і в цьому уряді, і знову він там є єдиним представником України, формальним українцем, після як загинув Ковальов. До того він був єдиним українцем в тому правительстві, недієздатному. Ну і все це так от можна сказати, що паніка у них, звичайно, зараз підсилиться від того. Вона була такі трохи вщухла, коли вони вирішили, що наступ на Херсонщині гальмує. І принаймні якийсь час вони проведуть спокійно. Але ж вчора сталася ще одна така подія. Це вперше українські ракети влучили по шлюзу, заслінки шлюзу на Каховський ГЕС. У окупантів від цього почалася справжня істерика, як в соціальних мережах, де вони пишуть, що ви хахли хочуть знищити все, що нижче по Дніпру знаходиться. Ну, нам не жалко, більше хахлів погибнуть, нам тільки краще. Ну, насправді, що це означає? Насправді, по-перше, знищення шлюзів, навіть повне, воно призведе лише до підняття рівня води в Дніпрі нижче Каховської греблі. І це означає, що жодна з тих переправ, які окупаються зараз переправлятися на правий берег, вона не зможе працювати, бо низький лівий берег просто буде підтоплений. Катастрофи не буде, не буде там цунамі ніяких, затоплень суттєвих не буде, буде лише підтоплення. Ну, це таке неприємна річ, звичайно, для тих, хто живе на лівому березі, але не смертельна для того, щоб не вдаватися до неї заради такої високої мети, як відрізання повних окупантів, саме їх угрупування на правому березі, яке зараз перевищує 20 тисяч. Вони потрохи ще нещодавно навезли сюди на початку серпня, досить таки вдвічі збільшили приблизно цю чисельність своїх військ на правому березі. Після того намагаються підвозити лише мобілізацію. Причому вони не найкращої якості, як правило, це вже просто діди. В головному управлінні розвідки так написали, що буквально зараз, в ці моменти, російські війська втікають з правого берега через брак води, вони сідають на моторки і в сторону лівого берега. Чи це правда? Це постійно відбувається, тобто це не є, поки що я не можу підтвердити, що є такий, скажімо, масовий відтік, тобто масова втеча неорганізована вже, їм не вистачить. Звичайно, що 20 тисячам не вистачить ніяких моторних човнів, ніяких човнів взагалі, тому що коли хтось тікає вже в паніці, то він втік на човні і залишається човен там же на лівому березі, нема кому вже повернутися і перевести наступну партію. Тому, коли це буде, це таки дійсно буде. Я думаю, що до цього ще тижня-два чекати треба, якщо все буде йти так, як зараз йде. І тоді вже вони дійсно вже тікатимуть саме неорганізовано, і призведе це, зрештою, до колапсу цього фронту. І буде не так, як на Харківщині, де більшість, все ж таки, покинувши важке озброєння, змогла переправитися і втекти. Тут так не буде, тому що і Дніпро буде вже холодним, а тим, кого може цілком можливо відріжуть північніше і східніше Береслава, тим взагалі тікати буде через Каховське водосховище 4 кілометри. Пощастить тільки тим, хто справді захопить човен і втече.
Там у них немає жодних плавзасобів. Якщо в Херсоні вони хоча б можуть використовувати баржі захоплені, і це дає їм шанси певні, то на Каховському водосховищі, яке відрізано зараз і по воді в тому числі, тобто шлюзова камера не працює, пошкоджена. І тому там у них лише рибальські човни місцевих жителів. І хто захопить, той втече. Ну, це, я думаю, десь може тисяча зможе таким чином врятуватися. Решта – це більше 10 000 на всього військ на Інгулецькому і Архангельсько-Золотобалківському ділянках фронту. Це, відповідно, центральна і північно-східна ділянки Херсонського плацдарму на схід від річки Інгулець. Вони приблизно так приречені, скажімо. Про ситуацію на півдні говорили з херсонським активістом Володимиром Молчановим. Дивіться «Львів Медіа», підписуйтесь та коментуйте. Побачимось.